Привіт усім! І сьогодні знову з вами я, Анна. Хочу показати вам, як виглядають зараз ахіменеси, які я садила з дуже дрібнесенькі ризоми, для того, щоб вони не засохли, лежали, зберігалися в ґрунтосуміші, і вони вже давно проросли. Ростуть зараз під фітолампою на вікні. І ось так виглядають. Деякі з них дійсно досі ще маленькі. А деякі вже я навіть встигла прищипнути. Вони вже почали галузитися. Ось такі великі слоники. Все одно їм світла не вистачає. Дуже жарко на вікні. Не подобається мені така рання посадка, але що робити, доводилось рятувати. Ось вони як витягнулися. Це щось обірвався. Тонесенькі, ну, можливо, ще пов'язано з тим, що були маленькі, тоненькі, слабенькі різомки. Ось такий в них вигляд. Це взагалі малесенька була. І частина в іншому лоточку ще навіть не прокинулася досі. У той же день я садила ризоми сортових ахіменесів і виставила їх на холод в ґрунті на балкон засклений. Вони тільки недавно проросли, досить такі товстенькі, тугенькі, набагато краще виглядають, ніж ті, які стояли в спеці тут на жарі, навіть під фітолампою. Зараз піду спробую засняти відео там. Дякую за те, що дивилися. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і до наступних зустрічей.